Важко уявити сьогодні світ без інтернету. Він однозначне благо. Купити щось, не виходячи з дому, навіть у космос злітати дорожче, але реально. А стати знаменитим за допомогою світової мережі взагалі легше легкого. Було б що запропонувати світові. Юлія Вебер далі про тих, хто вже встиг це зробити. Щоб стати знаменитим, сьогодні достатньо мати три речі: доступ до мережі, інтернет, веб-камеру і мікрофон. І, звичайно ж, бажано трошки фантазії. Знімаєте себе красивого зі всіх сторін, заливаєте і чекаєте, поки стрімко піднімуться ваші рейтинги. Так роблять вже давно. Популярність страшна, мільйони переглядів. От, наприклад, цей чолов'яга натягнув на себе 155 футболок і потрапив в книгу рекордів Гіннеса. Або ці двоє в халатах кинули таблетки Ментос в колу і отримали дивної краси фонтани. Або Кріс Крокер, великий прихильник Брітні Спірс, проплакав пару слів на її захист і став гордістю Америки. А каліфорнійська група Weezer зробила ще краще, зібрала героїв найпопулярніших мережевих роликів і зняла з ними відео для пісні «Свинина і боби». Не відстали від американських колег і українські Quest Pistols. Вони знайшли свого героя, російського барда Колю Воронова, і заспівали з ним його ж пісню «Білая стрікоза любви». Але це все вже історія. Зустрічайте, ось новий герой проживає в Києві і називається Півник Петя. Він багато чого вміє, наприклад, пише музику. Відеокурочка моя переглянули вже близько 4000 разів. Моя курочка. Кури тебе люблять? Так. Всі. Але я маю тільки одну єдину курочку. Петя не лише однолюб, він за здоровий спосіб життя в цілому. Займаюся також швидкісною ходьбою. Красиво кукурікає. Ненадійна якась платформа. А ще вміє робити ось такі трюки, знає, що таке телепортація, і головне, він супергерой. Всіх рятує від цього. Півник сказав, півник зробив, врятував перехожого Колю. Від чого він рятує? Я тебе можу врятувати від землі. Ось такий він, півник Петя, новий герой українського інтернету. Пише пісні, вже скоро випустить альбом, а у вільний від творчості час рятує людей. Не просто все ж бути героєм. Я відчуваю, що десь небезпека. Я біжу рятувати. Юля Вебер, Антон Деркач, телеканал ТВАЙ.